Представники громадянської мережі «Опора» констатували покращення рівня публічності міської ради на відміну від попереднього року. Також город серед інших обласних центрів України з показником у 49% посів 19 місце. Можна сказати, що Ужгород наразі у золотій серединці по рівню публічності і знаходиться на четвертому місці сінця, якщо так візуально, рівень публічності 49%. Це набагато краще, ніж минулого року, тому що у 2015 році Ужгород посів останню, 22-гу сходинку. Зараз ми піднялися на 3 позиції вверх. Своє дослідження представники опори поділили на 3 підгрупи, а саме – вимірювання індексу публічності міського голови, виконавчого апарату ради, а також депутатського корпусу. Ситуація найкраща саме в останніх, каже Ярослав Гулан. Були озвучені і основні чинники таких показників. Загалом до позитивів Ужгородської міської ради в цілому впливає те, що ми із сайту бачимо, хто у міській раді працює, власне, біографії, хто які посади займає, коли можна прийти на прийом, як до міського голови, так і до депутатів. От, ми вже бачимо, як голосують наші депутати персонально, тому що ще 2 роки тому це було супер секретною таємницею, як голосує депутат завдяки колишньому меру. Після оприлюднених результатів керуюча справами виконкому Ужгородської міської ради Олена Макара пояснила причину покращення індексу публічності міської ради саме тісною співпрацею із координаторами проекту. Однак тут є ще над чим працювати. Низький рівень виконавчих органів, роботи виконавчих, можна пояснити тим, що за цей рік додалися ще нові вимоги саме до оприлюднення роботи виконавчих органів. Ну і крім того, я не приховуватиму, що це робота наша полягає ще в тому, що ми нашим колегам багато з ними працюємо і доводимо необхідність бути відкритими. Що ж до самої методології дослідження, то вона стала. Координатори проекту в першу чергу перевіряли наявний вміст інформації на офіційному сайті, який є віртуальним обличчям міської ради, а також виконання чиновниками своїх повноважень в розділі прийому та звернення громадян.